Міждисциплінарна науково-практична конференція з міжнародною участю присвячена пам'яті вчителя професора Олександра Олексійовича Зелінського на тему «Сучасні напрямки перинатальної та репродуктивної медицини від теорії інноваційного пошуку до практики» відбулася в Одесі 16 та 17 квітня. В ній приймали участь фахівці з різних куточків України та зарубіжжя. Шановні колеги, дорогі друзі, вітаю вас з відкриттям нашої конференції. Я дуже вдячний всім, хто сьогодні приймає участь в нашій конференції. Особливо вдячний нашим гостям, які приїхали з Києва, з Львова і з інших міст нашої країни, для того, щоб ми ефективно провели сьогоднішню конференцію. Мені дуже приємно привітати ще й тому, що ця конференція присвячена пам'яті мого друга, нашого колегу, який багато років був головою Одеської асоціації акушерів-гінекологів, членом Української асоціації медичних товариств, вніс великий вклад в розвиток акушерства і гінекології нашої країни. Сьогодні конференція посвячена актуальним вопросам акушерства і гінекології. Я, як президент Української асоціації акушерів-гінекологів і член президіум Європейської асоціації акушерів-гінекологів, счел необхідним последнее достижение европейской медицины в этом направлении привнести в сегодняшнюю конференцию. Мы посвятили эту конференцию памяти нашего профессора знаменитого, профессора Зелинского Александра Сеевича, которого одесситы все знают, уважают, помнят. Он оставил после себя большую школу акушер-гинекологов, и мы сегодня отдаем память этому знаменитому и замечательному человеку. Одесский национальный медицинский университет имеет целый ряд клиник различной направленности. Мы активно участвуем и координируем свои усилия с городским и областным здраводелами, координируем все наши действия. И Одесса, и Одесская область вместе с Одесским национальным медицинским университетом прикладывают максимальные усилия в организации медицинской работы не только в борьбе с пандемией, но и помогая всем пациентам, которые сегодня нуждаются в нашій медицинській допомозі. Конференція отримала широку популярність в країні. Сотні фахівців беруть участь в ній в режимі онлайн. Деякі провідні фахівці виступають живцем зі своїми актуальними доповідями. Все для того, щоб поділитися своїми напрацюваннями та передовим досвідом з колегами, передати знання та вдосконалити сучасну медичну допомогу. Це традиційна ежегодная конференція. К сожалению, пандемія COVID змінила формат конференції. Мы были заявлены и должны были проводить мастер-класс вживую с коллегами по оперативному оказанию помощи при патологии плацентации, осложнение акушерское осложнение течения беременности. Вообще в Одесской области примерно 780 акушер-гинекологов, которые постоянно принимают участие в различных конференциях. Я надеюсь, что в этой конференции тоже основная масса наших акушер-гинекологов принимает участие. К сожалению, это участие онлайн, нет живого общения, но последний год, второй год уже мы живем в условиях пандемии COVID, которая заставляет нас переформатироваться, и наши доктора очень успешно это делают. Все эти конференции входят в перечень конференции Минздрава. Это непрерывное медицинское образование. Мы об'єднаємо зусилля наших лікарів, ми обміняємося знаннями, які на сьогоднішній день є, тому що ті виклики, які сьогодні прийшли, вони надзвичайно великі і серйозні, крім тих патологій, з якими ми звикли боротися і в яких вже напрацювали колосальні такі можливості. На сьогоднішній день виклик, який пов'язаний з пандемією і тим, що зараз ця пандемія почала дуже широко поширюватися серед вагітних, і ми на сьогоднішній день маємо дуже серйозні втрати серед вагітних в зв'язку з цією пандемією. Це якраз одна із тем сьогоднішньої конференції і одна із тем, якою сьогодні діляться наші колеги з усіх міст.
На конференції розглядалися актуальні питання охорони репродуктивного та загальносоматичного здоров'я нації, профілактики та вирішення питань материнської перинатальної захворюваності та безліч інших. Конференція посвящена пам'яті нашого учителя, моєго лічного учителя, чоловіка, який, скажімо так, любив те, що він преподає, і любив тих, кому він преподає. І, мабуть, в эти слова вложено все то, что можно сказать об Александре Алексеевиче, потому что всегда все делалось с душой. И обучение происходило не только науке медицинской, акушерской, но и жизненной науке. Поэтому я считаю, что память о таком учителе должна идти всегда в ногу, рядом. Цель этой конференции – показать, что у нас есть, определить какие-то цели, к чему нам надо идти, и поделиться тем, что мы умеем, тем, что мы знаем, и постараться, чтобы это было как дорогой в путь дальнейший для молодых докторов, ученых. Я очень рад, что меня пригласили на открытие конференции. Мы выступаем с докладом на актуальные темы, которые касаются состояния репродуктивного здоровья женщин в Украине, поскольку Институт педиатрии, акушерства и гинекологии имени академика Лукьянова и Национальной академии медицинских наук Украины есть головным профильным институтом по специальностям педиатрия и акушерства и гинекологии. Форумы, которые проходят в Одессе, они очень важные, очень интересные. Они проходят на очень высоком научном уровне и имеют большое практическое значение для врачей, акушеров и гинекологов, потому что представляются самые новые достижения в науке и практике нашей страны. В ході конференції вшанували пам'ять блискучого клініциста, хірурга, науковця, професора, провідного акушера-гінеколога України та Європи Олександра Олексійовича Зелінського. Перш за все, сьогоднішній приїзд – це пам'ять мого друга професора Зелінського Олександра Олексійовича, який, на жаль, земне життя закінчив. І це спогади про те, що зроблено. Це 25 років утворення Асоціації акушерів-гінекологів України, яке відбулося тут же в Одесі, при колосальній підтримці і організації Олександра Олексійовича Зелінського. Фактично всі професори, всі учні покійного Олександра Олексійовича віддають дань належне його особистості. І сьогодні ж конференції приймаю участь і я своїм виступом, присвяченим рідкісним випадкам в гінекологічній практиці. Тематика конференції доволі обширна. Вона зібрала самих авторитетних професорів зі всіх куточків України. Олександр Олексійович – це відома людина в Одесі, це авторитетна людина. Це була особистість, з якою рахувалися, до якої прислухалися. Чому так? Тому що він сповна віддавався своїй роботі, він любив її. І він залишив численну школу своїх послідовників. Сьогоднішня конференція проводиться в першу чергу силами послідовників Олександра Олексійовича. Міждисциплінарний характер конференції надає унікальну можливість фахівцям з різних галузей медицини спілкуватися один з одним, а крім того, поділитися новаторськими думками та рішеннями.